Дивіться у сьогоднішньому випуску. Якщо ми не їдемо до Канади, то Канада прийде до нас. Тамтешня інвестиційна компанія упевнена, що зможе приватизувати ПАТ «Хмельницькобленерго». Дні все менші, а ночі дедалі довші. Саме час встановлювати прилади зонного обліку та заощаджувати власні гроші. Як сплачувати за електроенергію, не покидаючи теплої власної оселі? Ще раз про переваги користування особистим кабінетом споживача електроенергії. Канадійці націлились приватизувати «Хмельницькобленерго». Фонд держмайна виставить товариство на аукціон у 2017-му. У своїй перемозі представники зарубіжної компанії кажуть впевнені. Також канадійці запропонували міській владі так зване «зелене співробітництво». Зелені енергонабуваючі установки системи. І відповідно мається робитися в державно-приватному формі державно-приватного підприємства співробітництва. Відповідну програму хочуть розпочати вже в лютому наступного року. При умові, якщо на території Хмельницького все ж почнуть будувати енерговидобувні установки, на один із центрів відновлювальної енергетики місто може перетворитись через 8 років. Стабілізація та підсилення мережі приведе в обласний центр інші зарубіжні компанії, переконують канадійці. Результатів ми зможемо зробити ці проєкти саме підтримуємо вчитися. Ми привнесемо забезпечимо нові робочі місця та підвищимо власне якість життя. And in exchange, what we would hope to see from the government is support in the identification of land, appropriate land, and the leasing process around that land. Зі свого боку, ми хотіли побачити зі сторони уряду підтримку у питаннях, у земельних питаннях та на пункті ділянок від власних підприємств. Та допомогу у використанні цієї землі. Від влади ж Хмельницького очікують деякої фінансової участі та можливості користуватись тутешніми землями. На це міський голова Олександр Семчишин відповів. Рішення щодо можливої співпраці прийматимуть після отримання конкретних пропозицій щодо інвестування та вимог щодо необхідних земельних ділянок. Перспективи співпраці з Хмельницьким в різних галузях зарубіжні гості розглянуть після повернення додому. Аби пояснити, як і чому можна заощаджувати на багатозонному обліку електричної енергії, здійснимо короткий екскурс у сам процес генерації електроенергії. Якщо не брати до уваги відновлювані джерела, як то вітер, сонце, геотермальна енергія, які, на жаль, поки що в Україні не вельми поширені, то вимальовується формула із трьох складових генерації. Отже, електроенергію в Україні та й в більшості країн світу виробляють атомні електростанції, теплові, які працюють переважно на вугіллі, та гідроелектростанції. Найбільш маневреною є гідроенергетика. Тобто привести в дію турбіну гідроелектростанції можна за лічені хвилини. Більш інертні – теплові станції. Тут тривалість маневру вже вимірюється годинами. І найменш поворотка – атомна енергетика. На те, щоб зупинити або навпаки розпочати роботу атомного реактора, потрібна не одна доба. Отож, маневрувати виробітком електроенергії можна лише за допомогою ГЕС. Але їхня частка в енергетиці України не настільки велика, щоб нею можна було покривати пікові навантаження на енергосистему, які зазвичай виникають вранці та ввечері після робочого дня. Водночас електроенергію про запас не виробиш і на склад не заховаєш. Отож, для об'єднаної енергосистеми було б найліпше, якби можна було вирівняти денне та нічне навантаження. Насправді ж поки що до цього далеко. Тому й держава, як може, заохочує нас переходити на нічне споживання енергії. Саме задля цього в Україні вже тривалий час діє багатозонний облік електроенергії, який нас до того стимулює. Тобто завдяки чіткій погодинній диференціації нічні споживачі платять значно менше, ніж ті, хто звик навантажувати електромережу лише в день. Тому всі енергетики, і, зокрема, ПАТ «Хмельницькобленерго», всіляко вітають і заохочують перехід споживачів на багатозонні лічильники. Сьогодні
Великої популярності набирають лічильники, які дозволяють обліковувати спожиту електричну енергію за тарифами. Це дозволяє споживачам, як фізичним, так і юридичним, значно заощаджувати за отриману електричну енергію. Для побутових споживачів найбільшу популярність отримав лічильник, запрограмований на дві зони. Тобто в денний час споживач сплачує за електричну енергію, як звичайно, а в нічний час, тобто з 23 години ночі до 7 ранку, заощаджує 50% на спожиті електричної енергії. Якщо ви остаточно вирішили встановити у себе зонний лічильник, не варто купувати його на власний розсуд. Придбати сертифікований і, головне, якісний прилад вам допоможуть спеціалісти, які знають, що, де і як найбільше заощаджуватиме ваші гроші. У 2016 році публічне акціонерне товариство «Хмельницьобленерго» здійснює реалізацію лічильників виробництва товариства «НІК». Дані лічильники дозволяють обліковувати електричну енергію за тарифами, а також мають міжповірочний інтервал 16 років. Якщо ж ви вже придбали собі прилад зонного обліку, або вам його хтось подарував, і таке буває, не варто непокоїтись. Головне, щоб він був сертифікований. А далі вже справа рук та розуму спеціалістів «Хмельницькобленерго». Цілком природно, що із кожним новим етапом подорожчання газу дедалі більше споживачів переходитимуть на електроенергію. Тож навантаження на мережі невпинно зростатиме, особливо в холодну пору року. Тому сьогодні, як ніколи, між споживачами та енергетиками мають панувати партнерські стосунки. Звісно ж, в такій ситуації вони не менше за нас, споживачів, зацікавлені в тому, щоб ми були, так би мовити, енергетично свідомими. Тому працівники «Хмельницькобленерго» не обмежуються лише встановленням багатозонних лічильників, а ще й здійснюють їх повний супровід. Останнім часом ще більше споживачів звертаються в інформаційно-довідкову службу «Хмельницькобленерго» з різних питань. В тому числі з питання щодо переходу на зонний прилад обліку. Найбільше споживачів цікавить процедура переходу на зонний прилад обліку, тарифи згідно зони доби, а також інше питання. Щодо процедури переходу на зонний прилад обліку, є декілька шляхів відповідно переходу на зонний прилад обліку. Перший – це споживач самостійно має купити зонний прилад обліку, який підлягає параметризації та обов'язково сертифікований на території України. Далі він звертається за адресою місто Хмельницький, вулиця Красовського, 2, де даний лічильник параметризується. Після параметризації, з актом параметризації, споживачу необхідно звернутися в сервісний центр свого РЕМ для оплати послуг з улаштування приладу обліку. Другий спосіб – це споживач замовляє прилад обліку у РЕМі. Даний прилад обліку, він вже є параметризований, тобто споживач отримує рахунок фактуру, оплачує вартість даного приладу обліку, а також оплачує послугу улаштування приладу обліку. Одержати повну консультацію з приводу встановлення та супроводу нового приладу обліку ви можете у багатьох службах обленерго – і у вашому РЕМі, і в сервісному центрі, і в кол-центрі. Тим більше, що останній до ваших послуг цілодобово. Наголошуємо про те, що кол-центр ПАТ «Хмельницькобленерго» працює цілодобово. Усі працівники кол-центру раді вас чути і надавати вам допомогу по телефону. Звісно, такий лічильник вартує грошей, і на перший погляд ця сума може видатися вам завеликою. Та прості арифметичні підрахунки вас переконають. Така новація окупиться вже за півроку-рік. Збільшення кількості багатотарифних лічильників в товаристві за 2014 рік складає понад 700 одиниць. На противагу цьому, в 2015 році та 2016 році ці показники стали значно більшими. Так, за 2015 рік приїзд склав більше 2000 лічильників, а за 11 місяців 2016 року – понад 3000 штук. Тобто, даний вид розрахунку за електричну енергію набирає широкої популярності. Цьому також сприяло рішення Національної комісії регулювання електроенергетики та комунальних підприємств в зв'язку з тим, що з 1 листопада 2015 року була відмінена первинна плата за параметризацію багатотарифних лічильників.
Для комфорту споживачів електричної енергії компанія «Хмельницькобленерго» впровадила новий з цілодобовою підтримкою веб-сервіс «Особистий кабінет побутового споживача». Цей сервіс є безкоштовним і надається через зручний та безпечний веб-базований ресурс до особового рахунку споживача. Використовуючи його, ви у будь-якому місці України можете отримати інформацію про стан особового рахунку, внести покази лічильника, перевірити правильність нарахування та здійснити платіж за спожиту електричну енергію. Для цього вам потрібні лише персональний комп'ютер із доступом до мережі інтернет, платіжна картка та кілька хвилин часу. Особистий кабінет є зручним, ефективним та безкоштовним сервісом керування розрахунками за електричну енергію. Даний сервіс забезпечує ефективну взаємодію споживача та енергопостачальної компанії. Для отримання доступу до особистого кабінету при первинному вході в систему необхідно пройти реєстрацію. Для цього на головній сторінці особистого кабінету натисніть «Зареєструватись». Реєстрація користувача відбувається в три етапи – ідентифікація споживача, створення облікового запису користувача та підтвердження реєстрації. Для ідентифікації споживача необхідно обрати відповідний район електричних мереж, ввести особовий рахунок споживача без додаткових символів та суму останньої оплати. Система проведе ідентифікацію, тобто перевірить відповідність введених вами реквізитів з даними бази даних «Хмельницькобленерго». Наступний крок, якщо інформація введена правильно, це створення облікового запису користувача особистого кабінету. На сторінці створення облікового запису нового користувача необхідно ввести логін, тобто ім'я для входу в систему, пароль та підтвердження паролю для виключення неправильного його введення і адресу електронної поштової скриньки для зворотного зв'язку. На цю адресу ви отримаєте інструкції для завершення реєстрації. Обов'язковий крок для створення облікового запису користувача – це ознайомлення та прийняття угоди користувача. Якщо ви не згідні із угодою користувача, то створення облікового запису користувача системи неможливе. Далі натисніть кнопку «Створити обліковий запис». Якщо при реєстрації у вас виникли запитання чи проблеми, заповніть, будь ласка, форму листа. Завершальний крок реєстрації – це підтвердження. На вашу адресу електронної поштової скриньки буде надіслано інформацію щодо підтвердження реєстрації. Будь ласка, перейдіть за вказаним посиланням для завершення реєстрації. А нещодавно безкоштовний, зручний та безпечний інструмент для самостійного управління розрахунками за електричну енергію отримали і споживачі юридичні особи, підприємства, малий бізнес, різноманітні установи. Це особистий кабінет юридичного споживача. Компанія «Хмельницькобленерго» пропонує новий сервіс для споживачів юридичних осіб. Це онлайн-сервіс, який орієнтований для всіх видів бізнесу, для малих підприємств, великих організацій, а також для, може бути цікавий для різних установ, державних установ і аналогічних організацій. Простий, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, постійний розвиток та цілодобова підтримка сервісу забезпечують комфорт та зручність споживачам, юридичним особам при здійсненні взаємодії із ПАТ «Хмельницькобленерго». Всі споживачі, яким буде необхідна допомога, зможуть звертатися за безкоштовним номером 0800 50 50 62 та нажати цифру 0 для з'єднання з оператором, можуть отримати необхідну відповідь для допомоги при реєстрації в особистому кабінеті та супроводі. Оператори кол-центру цілодобово готові та раді надати вам будь-яку допомогу та відповісти на питання щодо роботи особистого кабінету юридичного споживача.